Так, отож, що відбувається на фронті? Проілюструємо, власне, це на карті. Увага переважно прикута до Донецької області та того, що відбувається навколо неї, так? Отже, почнемо із північної частини регіону. На Слов'янському напрямку противник намагався йти штурмом в напрямку населеного пункту Долина. Про це повідомляє військовий експерт Олег Жданов. Однак українські захисники дали відсіч, ворог відступив. Водночас росіяни обстрілюють околиці Дібрівного, Мазанівки, Адамівки та Курульки. Також ворог завдав авіаційного удару неподалік Богородичного. Як бачимо, загарбники обстрілюють населені пункти уздовж усієї лінії розмежування. Саме так вони намагаються завдати вогневої поразки нашим військовим. Ну, хочу нагадати, що Луганська область досі не повністю окупована російськими військами. Білогорівка частково ще під нашим контролем, ну і кілька населених пунктів також. На той невеличкий шматочок неокупованої території Луганської області минулої доби противник намагався стягнути війська, однак наші війська усі спроби окупантів відбили. Таким чином, усі подальші спроби стягування російських військ поки зупинені. Ну і знову повернемось на територію Донецької області. Бахмут. Ворог готується до подальшого наступу, однак поки штурмових дій не проводить і тим часом не полишає можливості вгатити по області. Російські війська завдали ракетного удару по житловому району Часів-Яр, що за 10 кілометрів безпосередньо від Бахмута. Обстріляли і саме місто Бахмут запальними снарядами. Запалювальними снарядами також продовжують гатити і по населених пунктах в районі. В Американському інституті вивчення війни розкрили можливі плани окупантів щодо Бахмута. За їх словами, ворог посилив ракетні та артилерійські обстріли західніше Бахмута, ймовірно, аби ізолювати його від українських ліній комунікацій із півднем та заходом.